Десятки тонн відходів лягли смердючими кучугурами на межі пшеничного поля, сховані від людського ока у лісосмузі в безпосередній близькості з людськими обійстями та городами. Перші крази вивантажилися непомітно для селян. Минулої неділі почали машини зранку возити, великі машини почали возити цей послід курячий. І приблизно в день десь було 20 машин. Проте свіжий послід не голка, його в лісосмузі не сховаєш. Обурені чимбарівчани стали на захист свого права дихати чистим повітрям. Потім всі люди зібралися, після обіду ми вже вийшли, то ми тут одну зупинили, порожню машину. Ми там стоїмо, а вони з цієї сторони. Вже не через село, а поза село. Просто хотіли людей обманути і другою дорогою вже завести. Всі сюди зібралися. І просто вже ми тут 5 машин, яких великих приїхало, ми вже просто не дали їм цього курячого посліду вже вигрузити. Не було такого раніше, не було. У нас була ферма, спеціально було відведено там для цих відходів, з ферми вивозили. Не було такого, що по полях розкидали. А як розкидали, зразу приорували. А це зробили тут. Зараз потім возять там на Малий Жванчик, десь там в Подільське возять, це все кругом село. А приїхала дочка з внучками, вийти немає як вечором на двір. Воняє, що це. Строїли гноярку, ми їм казали, був бригадір тут. Їм казали, що от, пожалуйста, зараз буде дощ, чи що, вся вода піде в село. В селі Керниці. Там став. А відставу куди? В Дністер. Треба якось теж це рішити, хай забираються, чи куди, хай знаходять ділянку, де, що, як скидати то все. Подухлятину, котру, за словами місцевих мешканців, підприємець вивозить разом із курячим послідом, занадилися лиси та здичавілі собаки. Бігають по підхати, забирають, розносять інфекції. Це страшне, що має бути. Вони ж вивозять тут всякий непотріб. Є дохлі кури, а що? Лиси ж ходять, якщо вони голодні. Вони ж як? Беруть звідси, а потім йдуть по селі. Все. Заражають, може, навіть таких тварин свійських. Буде пошесть така, що будуть і люди здихати вже скоро. Ну що це? Хай вони заберуть цей непотріб. Ми благаємо вас, заберіть. Після словесної сутички із місцевими мешканцями підприємливий чоловік до Чимбарівки відходи своїх курників та свинарників вивозити перестав. Натомість аналогічні сюрпризи у лісосмугах поблизу своїх помешкань та городів почали знаходити мешканці довколишніх сіл. Проте і Чимбарівку залишив ненадовго. Чимбарівчани, обурені зухвалістю місцевого підприємця, звернулися зі скаргою до місцевої влади. Давлять нас прямо настоящим образом. Написали жалобу, ніде нема. Написали в санстанцію, ніде нема. Воно розтануло в сільській раді. Нам сільської ради що кажуть? Він нам поміг спортзал. Ну то що, хорошо, він поміг спортзал. То що, ми повинні душитися, бо нам спортзал, бо вони там у Великому Жванчику спортзал зробили. В Київ дзвонили вже на гарячу лінію. Ну нічого. Як це так? Ніби тут забито. Вчора собі легесенько, 3 машини заїжджають звідси. І розгружаються тут. Хочете, можете провірити. Ставлення до проблеми представників місцевого самоврядування яскраво ілюструє відповідь секретаря Ради об'єднаної територіальної громади Миколи Островського. Звернулися до нас мешканці про те, що їм не подобається, що возять цей гній на полях. Смерід неприємний, правда, я його знаю і це розумію. По великому рахунку, да, воно нам багато що не подобається. Ну що ми можемо йому поставити вину, всю провину, щоб не вивозити, не вичищати? Це органічні добрива. Незручності є, вірю, дуже неприємно. Ну, це село і завжди гній, завжди був, вибачте, ну а куди дінеш? Раніше втручатися, упереджувати подібні випадки та карати порушників було в повноваженнях, зокрема, і Держекоінспекції. Зі зміною законодавства свіжий гній на полі в безпосередній близькості з людськими садибами більше не клопіт екологічних інспекторів. Впливати і упереджувати подібні проблеми відтепер вправі лише Держпродспоживслужба у Хмельницькій області. Однак впродовж кількох днів нам до них достукатися так і не вдалося. Телефон не відповідає.